Продзвенів дзвінок, учні сіли за парти та вчителька розпочинає урок, на якому учні обговорюють твір «Лісовик». Короткий його зміст читають у підручнику. Освітній посібник, за якими навчаються, написала вже відома українська авторка Олеся Калинич. Дуже подобаються інтерактивні вправи про повторення матеріалу, який вивчили у минулому класі. Все дуже цікаво. Мені дуже подобаються наші уроки літератури. В нас дуже цікава книжка, вона яскрава, нова, створена в сучасному стилі. Там інтерактивні вправи, ігри, і ми так більше за свій матеріал. Вчителі краю мають можливість самостійно обрати матеріали, за якими навчатимуться учні. Пані Олеся, вчителька української мови з багаторічним стажем, розповідає, чому обрали саме цей підручник. Уже другий рік поспіль працюємо на уроках літератури з підручником Олесі Калинич Світлани Дячок. І в перший рік, шостий клас, українська мова, теж авторство Олеся Калинич та Олена Семенох. Багато цікавих завдань зібрано. Є QR-коди, за якими заховано або онлайн-прави, або ігрові завдання. Або, наприклад, додаткова інформація. Тобто учням не потрібно вишукувати годинами в інтернеті якусь додаткову інформацію, повідомлення. Автори про все подбали. Це дуже потужний авторський колектив. Леся Васильівна не нова людина у підручникотворенні. Ми працювали з її картками для 9, 10, 11 класу. Потім у неї були посібники для підготовки до НМТ, чи, вірніше, зовнішнього незалежного, колись так воно називалося. Потім у неї були посібники мальовані для 5 класу, такі зошити друковані, ми з учнями користувалися. Метод неперерваного тексту, тлумачення іншомовних слів та термінів, а також цікаві факти про письменників і інформація, подана у доступному форматі. Для учнів 7 класів НУШ представили новий підручник. Цьогоріч діти навчатимуться за працею Олесі Калинич. Наші тексти суцільно, а ці запитання і пояснення збоку на плашках. Це дуже зручно. Також, як вчителька, я неодноразово бачила, що діти читають і не знають слово, яке написано. Чи застаріле, чи іншомовне. Тому ми даємо отак на плашках переклади, дуже зручно читати. Також у підручниках ми даємо інформацію у різних формах, тому що око дитини має звикати, що є шрифти різні, що є таблиці, схеми. Авторка зазначає, що зважають при написанні підручників і на думку учнів. Адже головним завданням є зацікавити школярів, вивчати творчість українських письменників та розвивати читацькі інтереси. Також ми включаємо тексти у підручники, які стали відомими піснями. Ну, зрозуміло, «Гей, Лузі, червона калина» – це пісня січових стрільців, вона зараз отримала друге дихання, але, наприклад, пісня Святослава Вакарчука «Квіти мінних зон» – вона нова, а вона вже є у підручнику. Ми обов'язково в підручниках використовуємо усі новітні тенденції, і у підручнику за QR-кодами ви отак заходите з телефона і вам від відкривається відео того ж таки Артема Пивоварова. І гарні зараз проекти є про розстріляне відродження, але то матеріал поки що не 7 класу, а старших класів. Сучасні підручники спрямовані не лише для вивчення та опрацювання поданого матеріалу, а й дають можливість дітям навчитися мислити критично. Ми ставимо запитання, факти, в яких треба перевіряти, тому що ми живемо в світі, в якому давним-давно не можна вірити написаному і почутому. Тобто привчаємо до медіаграмотності наших учнів. Варто зазначити, що під час написання підручників автори дотримуються державних стандартів, включають твори письменників та поетів, які зазначені у програмах, затверджених Міністерством освіти і науки України. У підручнику для 7 класу наші учні ченичці вивчатимуть і тих авторів, що ви колись давно вчили, наприклад, Іван Франко, Тарас Шевченко, але є й нові митці. І ще відкрию секрет. Якщо переді мною, як авторкою, постає питання на вибір, бо в програмі є таке на вибір, то ми віддаємо перевагу закарпатським письменникам. Родзинкою видання стала історична довідка про криваву подію в історії України – битву на Красному полі. Вся Україна знає про битву під Крутами.
бо ця подія описана в підручниках. А подвиг наших молодих людей, наших гімназистів ідентичний тій битві. Тому потрібно розповідати про історію локальну, Густа, Хущини, Рокосова, бо я якраз народилася у селі поруч із Красним Полем, і, відповідно, вже Закарпатської області. Бо це наша Україна. Також автори вже працюють над підручником для 8 класу. Видання проходить апробацію. Тому впродовж навчального року матимуть змогу внести корективи та представити колегам оновлені варіанти.